Привіт, друзі! Сьогодні об'ява стосовно нашої праці через соцмережі та маркетплейси. Що стосується соцмереж? YouTube та TikTok тільки передоплата, або ми переводимо через накладений платіж через OLX або Easy. Надалі, Instagram працює також по накладеному платежу або передплаті. OLX працює як працює, Easy працює як працює. Поясню причину, чому ми так робимо. Багато замовлень через TikTok та YouTube, які потім не підтверджуються. Ми попадаємо на гроші. Тому, якщо люди бояться попасти, ну, скажімо так, попасти самі на гроші, ми їх переводимо на OLX-доставку. В принципі, ось і все. По поводу для... Скажімо так, на фініш маленький прикол з переписки з OLX. Доброго дня, у вас є комікс Bloodborne, частина така-та є. 16 штук в наявності. Воно нове? Ну, воно нове, я пишу. Ми інстаграм-магазин, в нас кількість так товару якогось 15-20 штук. Дякую за розуміння, дякую, що вислухали. Всім гарного дня або вечора.